Чи знаєш ти, Вікторія, що таке ліжник? Ліжник – тканий килимок із вовняних ниток. Тоді ця задача для тебе. Майстриня Марія виткала 5 ліжників, а майстриня Олена – 3 ліжники менше. Скільки ліжників виткала майстриня Олена? Більше. До 5 додати 3 – 8, тож 8 ліжників виткала Олена, управна майстриня. До педагогічного інституту Прикарпатського університету завітали школярі з Верховини. Разом з вчителем молодших класів Оксаною Стефюк вони наочно презентували знання, почерпнуті з гуцульської рахівнички. Її використовують на уроках та рекомендують іншим доторкнутися до глибин гуцульського краю крізь призму математики, задач та прикладів. Ця книжечка – це така своєрідна енциклопедія гуцульщини, тому що тут зібрано задачі для маленьких гуцулят про те, чим займаються гуцули в кожну пору року. Як виникла така ідея? Математика – точна наука, і дуже мало творчості є для того, щоб її вивчати. І інколи зміст задач, які є у програмі початкової школи, невідомий дітям. Діти працюють з числом, а не працюють із фактами, з задачами, які наведені у підручнику. Тому для того, щоб діти знали і розуміли те, що вони вивчають, я надумала зробити математику ближчою для дітей, більш доступною, щоб вони, вивчаючи математику, заодно вивчали і свій рідний край. Всі задачі, які тут у нас є в нашій книжці, вони практичного спрямування, практичного змісту. Вони не спрямовані для вивчення в повному класі. Тут можуть взяти, розв'язати задачу і дошкільнятко, і дитина, яка вміє вже робити якісь певні перші обчислення, чи ті, хто вже знає табличку. Розділи побудовані віршовано таке мають спрямування, та також можна подивитися, переконатися, чи я вже вмію це робити, чи це вже мій рівень. Учні молодших класів за допомогою гуцульської рахівнички самостійно можуть перевірити свої знання та математичні здібності. На кожну пору року складено віршика про те, що роблять гуцули в цю пору року. Далі йдуть ось такі цікаві малюнки до задач. Зміст задач відображений в малюнках. У нас була весна, тепер іде літо. Літо красне настало, у ліс гуцула погнало, в полонинки, на царинки. Нема спокою ні днинки. Дуже цікавий цикл у нас зимових свят, тому що до нас дуже багато їдуть туристів, щоб побачити наші традиції. У нас все в костюмах, живі колядки, колядницькі партії ходять від хати до хати, вітаючи з Різдвом Христовим. Ось і задачі наші саме про це, про те, чим займаються гуцули взимку. Ви знаєте, я довго чекала, щоб ця книжечка вийшла в світ, і дякувати Богу, я знайшла видавництво, яке взялося за цю роботу. Вони взялися дуже з великим ентузіазмом, з зацікавленням, тому що коли я надіслала матеріали, вони вітали цілою редакцією і говорили, що кожен з них згадував свою рідну домівку, згадував те місце, де вони проживають, як слова звучать у їхній вимові. І сказали, що вони будуть мати честь працювати з таким матеріалом. Художник оформив дуже сучасно. Ось. І я думаю, що така книжечка
для кожної української родини, особливо гуцульської родини, має займати видне місце у бібліотечці для дітей, для онуків. І повірте, якщо прийдуть до вас гості, вони цю книжечку першою візьмуть з вашої бібліотечки і будуть розглядати, і будуть аналізувати, і будуть обговорювати, тому що це цікаво, це яскраво, це є доступно. І це веде нас до того, щоб ми завжди пам'ятали про своє коріння, щоб ми цінували те, звідки ми родом, і брали сили від тієї землі, на якій ми живемо. Оцінили роботу Оксани Стеф'юк і місцеві педагоги. Кажуть, це надбання та велика робота, в якій будуть зацікавлені вчителі молодших класів і інших шкіл гірського регіону. Та це ж унікальне є. Це ж для дітей, для початкових, через гру дитина прекрасно впізнає все те, що вона, як кажуть, повинна вивчати. І завжди через гру все легше дитині. Це ж перші класи, перший, другий, третій. Гуцульська рахівничка – не перша праця вчителя молодших класів Верховинської загальноосвітньої школи. Гуцульська рахівничка – не перша праця вчителя молодших класів Верховинської загальноосвітньої школи. З-під її пера декілька років тому вже вийшла ще одна унікальна праця – абетка маленького гуцулятка.